Напевне, там багато хто знає одне одного. Ну, дивіться, там п'ятеро представників Чернівецької області, двоє Вінницької, двоє Волинської. Ви якось тренери збірної, ви всіх людей, які беруть участь у виді, знаєте? Чи ведете лише ось тих людей, які можуть показати серйозний результат? Звісно, ми всіх спортсменів знаємо. І зараз третім біжить Віталій Капітанець, який представляє Хмельницьку область. Конечно, мы всех знаем, всех контролируем, всех стараемся, как говорится, брать на карандаш. И знаем всех людей, которые могут... 4-6 будет в Ивано-Франковске чемпионат Украины. Мы убрали ходьбу, потому что... Як там, ну, справи? Коротенько попрошу вас резюмувати у чоловіків і у жінок, як там наша Інна Кашина? Ну, и на Каня очень радует, что Коля в хорошей спортивной форме. Тут, ну, Казбан финишує, решта спортсменів. Ну, знову в секторі для потрійних стрибків. А ми дякуємо Євгену Івановичу за допомогу нам у репортажі, за кваліфікований коментар забігів хлопців на 3000 метрів. Ну, якщо будете приглашати мене, то я буду завжди приходити, буду допомагати, буду коментувати і розказувати о видах витривалості в Україні. Спасибо вам. Чекаємо на вас, на все добре. Так. На ваших екранах. Юріна Піменова, стрибок в районі 13 метрів. Представляємо вам учасників фінального забігу серед чоловіків на дистанцію 60 метрів із бар'єрами. Перша доріжка – Кирило Хоменко, представляє Київ. Далі представник харківського «Динамо» Роман Супрун. Третя доріжка – Данило Шаматрін з Дніпропетровщини. Четверта доріжка – Сергій Копанайко, Київ. П'ята доріжка – Артем Шаматрін, місто Київ та Дніпропетровська область також представляє Шаматрін. По шостій доріжці стартуватиме Павло Горбачов. Сьома доріжка – Максат Кандимов з Автономної Республіки Крим. І по восьмій доріжці стартуватиме Богдан Чорномаз з Києва. Ну, знову повторимося, що на четверту та п'яту доріжки найбільша увага Сергій Копанайко та Артем Шаматрин там стартуватимуть. Прозвучала команда стартера. Стають спортсмени у колодки. Чистий старт і... Копанайко, здається, першим. Так, Копанайко набігає, Шаматрін за ним, але Копанайко першим на фініші. Десь корпус виграє, можливо, трішки більше, ніж пів корпусу. Копанайко виграв у киянина Шаматріна. Зараз ми дочекаємося результатів цих спортсменів на фініші. Як завжди, дуже тепло бар'єристи вітають одне одного на фініші. Ось так навіть Сергій Копанайко передає вітання через нашу камеру усім вам, шановні глядачі. Принагідно дякуємо усім вам за те, що ви разом із нами переглядаєте за усіма перипетіями чемпіонату України з легкої атлетики у приміщенні у Сумах. Все це ми робимо. У сумському манежі тривають змагання фінальні у чоловіків у секторі для стрибків із жердиною. Там планку встановлено на висоті 4 метри і 40
сантиметрів. Першу спробу виконує Тарас Шевцов. З першої спроби 4.40 йому не підкорилося. Ігор Мельничуцький. Зараз його другу спробу побачимо ми у секторі для стрибків із жердиною. Стартуватиме по четвертій доріжці. Наталя Погребняк з Харківщини по п'ятій. Вікторія Ткачук по шостій доріжці стартуватиме. Вона представляє Донеччину. Так само Донецьку область представляє Аліна Логвіненко. Сьома доріжка і восьма доріжка Каріна Жучкова з Миколаївщини. На ваших екранах щойно була Наталя Погребняк. Ну, а з нами зараз в ефірі головний тренер збірної України зі спринту Ірина Володимирівна Ольховнікова. Ірина Володимирівна, доброго дня. Зараз півфінал. Норматив є у двох дівчат на порту, Наталі Погребняк та Олесі Повх. Наталі Погребняк нам уже сказали в ефірі, що вона не їде до Портленду. Олеся їде. Чи має хтось шанси приєднатися до неї? Добрий вечір. Любители легкой атлетики. На самом деле мы очень бы хотели, и есть реальная возможность девочкам присоединиться на дистанции 60 метров для участия в чемпионате мира. Давайте посмотрим старт. Уверенно финиширует Наталья Погребняк. Вторая финишировала Наталья Строгова. И третья Мария Шмидова. Тут формула выхода до финала. Три найкращі атлетки из двух забегов. И две добираются за часом. Здесь на чемпионате Украины. Вот, хотя она была готова и показывала уже в этом сезоне вполне высокие результаты. Но, увы, быстрее всего, что она не сможет принять участие на чемпионате мира в Портленде. Зараз представляем учасників другого забігу. Анастасія Голєнєва, Донецька область, Євгенія Шульга, Чернігівська, Лейля Джаметова, Харківська. Олесі Повх на четвертій доріжці не буде. Марія Мокрова, Київ, п'ята доріжка. Аліна Калістратова, Харківська, Дарина Приступа, Донецька, Дарина Манжос, Дніпропетровська область. Без Олесі. Марія Мокрова, певна фаворитка, так? Да. Это девочка-сюрприз этого сезона. Она также показала довольно высокий результат. Ей что-то 7.38, здається, ей что-то 6 сотых не вистачало, да? Да, да. 7.38 она, да. Она 7.38 она показала в этом году результат. Ну, давайте посмотрим старт. Трудно комментировать, когда девочки занимают позицию на старт. Марія Мокрова виграла, як і ми її передбачали. І чекаємо на результати Марії. Ну, а зараз нас очікують 55, Анастасія Голєнєва 7.99 і Дарина Манжос 8.17. А як би ви оцінили перспективу Володимира Супруна, сумського спринтера у цьому виді? Упустила. На самом деле, це теж очень хороший спринтер. Это молодой мальчик, он 95-го года рождения, 94-го, да. Он очень спрогрессировал в прошедшем сезоне, очень спрогрессировал, как на дистанции 100 метров, так и на дистанции 200 метров. Он был участником чемпионата.
Всегда приятно, когда родители переживают за своих детей. Мне это очень тоже близко. Вот, поэтому, ну, что хочу сказать? Пожелать Володе успехов. Только дети наши могут радовать своих родителей. У чоловіків. Отож, представляємо учасників. Ілля Черняєв, Житомирська область. Він на ваших екранах. Перша доріжка. Друга доріжка. Олександр Савенко, Черкаська область. Третя. Віталій Пархоменко, Кіровоградська область. По четвертий. Ігор Бодров, Харківська область. Фаворит. По п'ятій. Володимир Павленко, Запорізька область. Шоста доріжка. Роман Кравцов. А, немає Романа Кравцова, да, вибачаюся. Богдан Щибря, Черкаська область, сьома доріжка. І Олег Цибринський, восьма доріжка, Тернопільська область. Отже, перший півфінал. Тут формула виходу. Два кращих з трьох забігів з кожного забігу. І два потім за часом добираються. Бодров перший, Ігор Бодров виграв цей забіг. Чекаємо на час. Перша доріжка Олександр Рябцев, місто Київ. Друга доріжка Станіслав Третяк, Сумська. Третя доріжка Артем Лукашук, Луганська область. Четверта доріжка Володимир Супрун, Сумська область. П'ята доріжка. Євген Горбачов, Запорізька область. Шоста доріжка. Данило Курта, Запорізька область. Шоста доріжка вільна. Данило Курти немає. Олександр Устименко. Сьома доріжка, Харківська область. Ігор Криворучка. Восьма доріжка, Сумська область. Володимир Супрун на ваших екранах крупним планом. Дуже серйозно, знаю, що готувався Володимир до чемпіонату України. Вихованець Миколи Гудима Володимир Супрун. 706-й стартовий номер на грудях. У Сумах дуже тепло привітали зараз на представленні спортсменів. Чисто стартували Супрун. Перший з Горбачовим веде він боротьбу. Супрун набігає на фініші, він перший. Чекаємо на його результат. Звісно, оплески сумської публіки зриває рідний для цього манежу хлопець. Манеж рідний для Супруна. Звісно, багато часу останніми тижнями він тут проводить. Зимову підготовку фактично вся Супруна відбувалася тут. О 18:30 розпочнуться змагання семи борців у секторі для стрибків у висоту. Супрун 6:83. Чекаємо на час третього забігу. На час його переможця Еміля Ібрагімова, зокрема. Ну, орієнтовно вже бачимо склад фіналу, так, у цьому виді, у чоловіків. Що можемо говорити? Ну, так, Супрун, там, да, Лукашук. Дуже і дуже цікавою.
Немає часу навіть про це сказати. Давайте зараз знову ми у секторі для стрибків із жердиною. Там, нагадаю, змагаються чоловіки. Зараз третя спроба на висоті 5 метрів. Виконує її спортсмен з Харківської області Тарас Шевцов. Тарас зараз на ваших екранах. Його третя спроба на 5 метрах. Тим часом 1,83 це залишається поза кадром. Бере спортсменка у секторі для стрибків у висоту. Це Ірина Геращенко, киянка, взяла 1,83 метри. Позиції. Представимо зараз учасниць вам. Отож, перша доріжка – Дарина Приступа, Донецька область. Друга доріжка – Леля Джаметова, Харківська область. Третя – Ліна Калістратова, Харківська область. Четверта доріжка – Марія Мокрова, Київ. П'ята доріжка – Наталія Погребняк, Харківська область. Шоста доріжка – Наталія Строгова, Луганська область. Сьома доріжка – Марія Шмідова, Донецька область. Чернівська область. Наташка, давай, Строгова! Це ви щойно чули пані Бризгіну, яка така ж емоційна, як її мати, яка така ж зараз найкраща була на 400 метрів, як колись була її мати. Що скажешь? Да, я такая. Я всегда кричу, когда мне, не знаю, меня переполняют эмоции, наверное. Сейчас вот Наталья Строгова со мной тренируется в одной группе. Переживаю за нее тоже, как за себя, потому что вижу, как она трудится. Безумное желание. И, ну вот, она разбегается. Наташка. Третья. Наталя Погребняк перша, Марія Мокрова друга, Строгова третя. Наталя Погребняк, як ми знаємо, є в неї норматив, але вона на чемпіонат світу не поїде. Чекаємо на результати інших дівчат. Норматив, нагадаємо, тут 7,32 секунди. Тяжелим тренувкам, нагрузкам організм буде в ямі, буде спати, буде відновлюватися і ніяких тренувок от него не дождешься. Поэтому да, ты приезжаешь, допустим, 20 числа, возвращаешься и еще восстанавливаешься 2 недели. Поэтому да, поздновато, поэтому многие не хотят. Дякуємо, Єлизавета. Нагадаю, з нами була Єлизавета Бризгіна, чемпіонка України 2016 року з бігу на 400 метрів. Дякуємо. І зараз 60 метрів з бар'єрами, 60 метрів, фінал останній сьогоднішнього дня. По першій доріжці Вадим Скворцов, Кіровоградська область. По другій Артем Лукашук, Луганська область. По третій Володимир Павленко, Запорізька. По четвертій Еміль Ібрагімов, Запорізька область, Чернівецька. По п'ятій Володимир Супрун, Сумська. По шостій Ігор Бодров, Харківська область. По сьомій Сергій Костенко, Запорізька область. По восьмій Віталій Пархоменко, Кіровоградська область. Отже, фінал, останній фінал сьогоднішнього дня. Помітили, яка тиша в манежі. Супрун, Володимир Супрун, ви чуєте, які овації тут? Овації, Володимир Супрун, місцевий атлет, виграє 60-метрівку. Чемпіон України, Володимир Супрун. 6,65 норматив. На чемпіонат світу очікуємо на результат Володимира.